Олег Пензін з нами на зв'язку, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас в нашому ефірі. Я вас також щиро вітаю. Ну що, давайте говорити про те, що буде з цінами. Давайте так, що буде з водою і цінами на продукти. От питання води дуже багатьох людей зараз турбує. Я так розумію, що різні регіони зараз намагаються допомогти тим, хто постраждав. Ось буквально сьогодні бачили повідомлення, там Хмельниччина везе туди воду, інші регіони. Що ви скажете, наскільки величезною зараз буде проблема питної води? Ну, дивіться. Перше, влада пообіцяла, що жодних проблем із постачанням життєво необхідних ресурсів в тих регіонах, які постраждали від підриву дамби на Каховському водосховищі, не буде. Тобто це перший момент, який треба розуміти. Водозабір з Каховського водосховища знаходився достатньо високо. І як наслідок, після падіння рівня води в Каховському водосховищі, ті водозабори оголилися. Це стосується в першу чергу великих міст Дніпропетровської області. Мова йде в першу чергу про Кривий Ріг. Там миттєво виникли питання, пов'язані із водопостачанням. Власне, питну воду везуть. Активно, і ви абсолютно правильно сказали, активно допомагають з тою ситуацією завезення питної води, але треба розуміти, що не одною питною водою живе місто. Це мова йде і про каналізацію, мова йде про інші речі, які не потребують води. Тому в даній ситуації це питання зараз до вирішення. Наступний момент, який обов'язково треба сказати, що, власне, оця ситуація з водою, вона... Це тільки, так би мовити, верхівка айсберга. Оцей величезна хвиля, яка пішла, вона достатньо серйозно зруйнувала, вибачте, могильники. Достатньо багато потрапило під, власне, оцю хвилю в тій чи іншій мірі сміттєзвалищ. Є приклади вже розмитих цвинтарів. Тобто все це може створити надзвичайно велику проблему з екологічною катастрофою і виникненням величезної кількості, скажімо так, інфекційних хвороб. Особливо, якщо врахувати, що температура є достатньо теплою і хвороби можуть розповсюджуватись достатньо швидко. Ми на сьогоднішній момент вже маємо підтвердження того, що... Погинули люди, і дуже багато в даній ситуації ще лишається тварин, які погинули, і все це зноситься водою вниз. В тому числі ми вже почули з вами, що піднімається рівень води в Миколаєві. І безперечно, от це також є надзвичайно небезпечним з точки зору екології, з точки зору, власне, санітарно-гігієнічної безпеки. Ну і пам'ятаємо ще ось кадри, пам'ятаєте про море риби, це теж було в, де ж це було, Дніпропетровська область, Запорізька область, так страшенно. Я просто думаю про те, що як же ж ця, дехто говорить про те, що там навіть уже мертву цю рибу почали продавати, ну тобто бачимо, що... Ну дивіться, важко сказати на рахунок продажу, але все це безперечно почне гнити, все це безперечно будуть величезні величезні хмари різного роду мух, і все це буде розноситись, все це буде створювати підстави для санітарно-гігієнічних проблем. Враховуючи, що затоплені величезні посівні площі, поки що ми можемо знати про десь 10 тисяч гектарів, але, знову ж таки, це правий берег. Да? Ми не знаємо, які там площі перебувають на лівому, підтоплені, ну, вочевидь, їх більше. Як це все вплине на наш аграрний сектор, власне? Що скажете, наскільки величезні збитки, власне, ми понесли після цього? Значить так, от продовжуючи питання води, треба розуміти, що мова про воду – це не тільки водопостачання населення, це і поливне землеробство. Просто треба розуміти, що вся оця територія, в першу чергу Херсонщина, частина Миколаївщини, власне Дніпропетровська область – це є територія поливного землеробства.
власне, іригаційні канали, ті фрегати, які стоять на полях, вони всі запитуються з водозабору, який був прив'язаний до рівня води, власне, водосховища. Ще одне питання. Після того, коли пішла вода, пішли вниз ґрунтові води. Це ж теж треба розуміти. І цілком можливо почне висихання сільськогосподарських насаджень і садів. Тому що вода піде вниз. Ще один момент, який, напевно, треба розуміти. Коли ми з вами говоримо про сільськогосподарські речі, то ну, в якості, напевно, певного, так би мовити, заспокоєння. Цей рік взагалі не планувався з точки зору достатньо великого обсягу продовольства з Херсонської області. Угу. Тому що там достатньо багато було вибухонебезпечного заліза на полях. І, до речі, вже є приклади, коли ми чуємо від людей, що йдуть вибухи після того, як з полів змиваються оці вибухонебезпечні речі, і вони десь підриваються в процесі, так би мовити, їх знесення водою. Так от, коли ми з вами говоримо про перспективи аграрні, так, мінус 10, порядку 10-11 тисяч гектарів землі. Правда, ще раз повторюю, великої надії на врожай на цих територіях не було, але все-таки люди посадилися, і це до деякої міри серйозний удар по їх економічній стабільності. Що стосується зернових, і так цього року планувалося мінус 10% по відношенню до минулорічного врожаю. І, ну, в будь-якому випадку Україна з хлібом буде. Зменшиться потенціал експортний, це точно. Може навіть більше, ніж на 10%, напевно, відсоток буде більшим. Але дефіциту в Україні не буде. А що буде проблемно, в першу чергу мова стосується, власне, сезонних овочів, ну, імпорт буде підтягатися. Ми звикли минулого року до того, що баланс в країні по овочах дає імпортні поставки. Так що в даній ситуації якогось такого дуже критичного, скажімо, продовольчого питання в Україні не буде. Але світ вже відреагував на підрив дамби. На 4% підскочили ціни на зернових ринках світу. Тому що є чітке розуміння того, що, напевно, буде зменшення загального обсягу постачання зерна з України в зв'язку із цими подіями. Пане Олеже, що ви скажете, імпортна сезонка, так, якщо ви це мали на увазі, вона так, буде дорожча так за сезонку вітчизняну? Ну, ні, дивіться, принаймні, от то, що ми зараз бачимо, зараз динаміка цін іде вниз. І принаймні то, що ми очікуємо найближчі місяці, це однозначно буде зниження цін в зв'язку із достатньо великим сезонним поступленням овочів і фруктів з відкритого ґрунту з нашої території. Власне, зараз я думаю, що оцього конкретного відчуття дефіциту ми не будемо мати. І, власне, це вже черешня впала, рахуйте, практично до 100 гривень кілограм, полуниця менше 100 гривень. Ну, тобто ті речі, які ми очікували, вони, власне, відбуваються. І в реальній дійсності, я думаю, що найнижчий рівень цін буде десь друга декада червня місяця. Тобто це то, що ми з вами побачимо, і на що в реальній дійсності я не думаю, що серйозно вплине оця подія. Вона, напевно, відіграється по цінах трошки пізніше, тоді, коли буде осінній збір врожаю, і тоді ми, напевно, побачимо, що осінні ціни цього року будуть вищими, ніж осінні ціни 2022 року. Ну, а вищими наскільки, як думаєте? Так, до чого готуватися? Ну, дивіться, Національний банк України разом з Міністерством економіки очікують рівень інфляції на рівні 20%. Що це означає? Це означає, що середній ріст споживчих цін буде на рівні 20% плюс. Ну, тобто, приблизно така цифра, напевно, і буде спостерігатися по продовольчій корзинці. А що ви скажете по кавунах? От вже заговорили про це. Ні, ну турецькі кавуни є, будь ласка, прошу. До речі, це вже турецькі, так, в супермаркетах? Так.
Так, в супермаркетах це є турецький імпорт. Так. З баштанами минулого року були проблеми, цього року, судячи з цього, також будуть проблеми. І через поливи, і через втрачені тисячі гектарів землі. Тому я думаю, що цього року орієнтуватися ми знову будемо на баштанний імпорт. Якщо говорити про відновлення економічного регіону, я думаю, що вже зараз варто починати певні дискусії про це. Ну це ж страшні суми грошей. Ми покладаємось на міжнародних партнерів зараз в цьому питанні. Ну, дивіться, я бачив експертні оцінки. Для того, щоб відновити дамбу Каховського водосховища, необхідно буде десь порядку до мільярда доларів і 5 років будівництва власне споруд. Але ще раз повторюю, це можливо виключно в умовах 100% безпекового забезпечення. В тій ситуації, яка є, для відновлення дамби навіть ніхто не буде підходити. Ми маємо розуміти то, що рівень небезпеки там є надзвичайно високий. Доки не буде повністю деокупована територія Херсонщини, я думаю, там жодних дій ніхто не буде здійснювати. Так що, напевно, ми точно от в найближчий час не побачимо відновлювальних робіт з цього приводу. Вода однозначно піде. Угу. Тобто рівень води буде понижуватися. Після того, коли Каховське водосховище повністю піде в море, рівень води однозначно зменшиться. Що, власне, і надзвичайно великий виклик для влади буде, це допомогти людям відновлювати, ну, принаймні, якесь мирне життя на тих територіях, які сьогодні деокуповані і з яких піде вода. Тому що треба розуміти, що підмиті будинки, власне оця повінь, яка пройшла, вона дуже сильно нанесла біди людям. І там однозначно будуть потрібні надзвичайно великі кошти. Я вже чув, що висловилися наші партнери, готові допомогти, власне, по відновленню ситуації, яка є зараз. Тому я думаю, що будемо, напевно, мати дуже серйозну додаткову допомогу від партнерів для подолання цієї екологічної катастрофи. Ну і ще ж великі підприємства позупинялися. Це теж, я думаю, збитки для нашої економіки. Що скажете? Ну, безперечно. І ще, якщо врахувати, що 450 тисяч тонн дизельного пального і 150 тисяч тонн мазутів, власне, пішло у ріку, і все це безперечно буде осідати на полях, і там треба буде ще й чистити оце все. Тому є величезні проблеми і з тими питаннями також, тому що, ну, біда ж вона не ходить одна, і все це теж не буде сприяти швидкому відновленню, власне, можливості ведення сільського господарства на цих територіях. Почули вас. Дякую. Олег Пензін був з нами на зв'язку, член економічного дискусійного клубу.